Європарламент не визнав легітимність так званого обрання Путіна. Ну ви ж знаєте, ми спокійно старались договоритися. Євродепутати закликали членів Євросоюзу обмежити стосунки з Путіним вузьким колом питань. Країни-члени Євросоюзу та міжнародна спільнота не повинні визнавати результати так званих виборів у Росії, за результатами яких так званим переможцем оголосили Путіна. Відповідну резолюцію ухвалив Європарламент. Документ підтримали майже 500 депутатів. Зазначено, що росіяни проводили так звані вибори на окупованих територіях України, а всередині самої Росії процес так званих виборів не був вільним та справедливим. Цей фарсовий виступ російської влади переслідував єдину мету – створити видимість електоральної легітимності Путіна, його політики нещадних внутрішніх репресій і насамперед агресивної війни проти України, вказано в резолюції. Тому європарламентарі закликають членів Євросоюзу обмежити стосунки з Путіним колом питань, які необхідні для регіонального миру, а також гуманітарними цілями та цілями прав людини. І нічого більшого не дозволяти собі у стосунках із кремлівським диктатором. Це те, що було прийнято трішки більше тижня тому парламентською асамблеєю Ради Європи. Те, що ми там протискали, і мої правки були враховані якраз про те, що в Росії вибори були ані чесними, ані демократичними. І взагалі це так звані вибори. До речі, всі ці фрази прямо взяті і скопійовані в рішенні Європейського парламенту. Тож це, до речі, про питання, чому важлива парламентська асамблея Ради Європи. Вона задає тон, який потім домінує в цілому в європейському просторі. З точки зору тепер рекомендації, не рекомендації. Ну, якщо б можна було прийняти якесь рішення, після якого Путін би зібрав речі і пішов геть, ну, такого рішення не існує, такого органу не існує. Але те, що це обмежить такого умовного Орбана певною мірою в його контактах з Путіним, так, воно трішки його обмежить. Але чи воно зупинить? Ну, ні. Воно його не зупинить повністю. Але все-таки це важливо. Це ще одне посилення ізоляції Путіна, Європейський парламент. Це представники всіх країн Європейського Союзу. Це означає, що дипломатичні маневри для Путіна звужуються на Заході. Треба розуміти, що це все Європа, це все добре, але світ – це не тільки Європа. І, на жаль, в інших частинах світу все не так однозначно і райдужно. Ну, от, але хоча б там, де ми можемо, ми маємо дотискати максимально, щоб були речі названі своїми іменами, в тому числі те, що Путін є диктатором. Так, тут ясно, що неможливо взяти юридично, забрати якийсь статус, але все одно це дуже важливий дипломатичний ляпас, який, я впевнена, в Російській Федерації будуть сприймати критично, і це добре. Хай знають, що Європа не буде бездіяльною навіть в таких аспектах. У той же час нам, пане Олексію, завжди дуже важливо, щоб і Європа, і наші партнери, вони мали певну єдність. Тому що ми говоримо про те, що існує певна коаліція на підтримку України, і щоб Європа, Америка між собою не сварились. Поясніть нам, будь ласка, наскільки ви це собі зрозуміли останню із заяв президента Франції Еммануеля Макрона, ми його щойно теж трошки згадували тут у студії, де він сказав, що Європа не має бути васалом Сполучених Штатів Америки, і щоб вижити, фактично Європа має теж певну міру переосмислити свої задачі, своє існування, вибір і так далі. Чи це говорить про те, що Макрон хоче ще раз і ще раз показати, що Європа є абсолютно відокремленою від Сполучених Штатів Америки, хоча завжди хочеться спитати, а раптом війна, від кого ви будете просити захист? Дивіться, це стара історія від Еммануеля Макрона. Нічого поганого він не сказав. Ну, а що, Європа має бути васалом чимось? Ні, не має бути. І Україна не має бути нічим васалом. Мати союзника міцного в вигляді Сполучених Штатів Америки 100%. Це має бути. Але повністю залежними бути від США. Ну, Європа теж побачила. Півроку не надавали допомоги, все говорили. Перечіпається зв'язок живий, так? Так. Якщо б ці півроку, коли в США велися дебати, Збройні Сили України не тримали до російського орду, а провалилися б і посипалися, що б було? Олексій Гончаренко, судячи з усього, просто в дорозі, і саме через це, там, пане Олексій, ви повернулися, ми чуємо вас. Я вибачаюся, ну, да, я такий зв'язок, який є. Тому, ще раз, Макрон говорить правильно, Європа має бути сильною сама по собі, має мати сильні союзницькі відносини з Сполученими Штатами Америки. Це не є історією конфлікту. Але дійсно, ну, не можна бути повністю залежними. Ну, от завтра
стане президентом Трамп і скаже все до побачення НАТО, взагалі America First, і нам це все не цікаво, що в Європі відбувається. Що тоді буде? Тому питання мілітаризації Європи, посилення стоїть виживання Європи. І тут Макрон є абсолютно правий. І те, що він просуває цю тему, тут нічого поганого немає. І для України це добре. Бо нам потрібно, щоб у нас були не тільки потужні США союзні. Ну от добракліла американська допомога. То якщо б Європа могла б її собою замінити, нам було б легше. А коли США і все, і варіантів нема, ну ми були не такі на краю прірви. Тому тут ще раз Макрон сказав все правильно. Треба, щоб була потужна Європа. А для того, до речі, щоб вона була потужна, їм потрібна Україна. З вашого дозволу, пане Олексію, трошечки до внутрішніх справ. Ми з Оленою по краєчку за вашим вікном не розуміємо, чи Україна там, чи щось. Сполучені Штати Америки. О, ви в Сполучених Штатах Америки. Ми... Штат Пенсильванія. Вчора я тут читав лекцію в Penn State University. Мене запросили, там, до речі, чудова українська професорка Лена Суршко працює. І дуже класний і потужний університет. І от запросили мене вчора там прочитати лекцію. І для мене це було честю. А зараз я рухаюсь в Вашингтон, повертаюсь. Тому що далі треба працювати безпосередньо в Вашингтоні. Ну тоді дивіться, от ви унаочнили наше зелене питання до вас, українці за кордоном. Ми хотіли запитати у вас, от в світлі тих ініціатив, та які були запропоновані громадянам у частині от обмеження і надання консульських послуг, у тому числі, що ви бачите у Сполучених Штатах, та а які реакції може до вас долунають із європейського континенту? У Сполучених Штатах, чесно кажучи, особливо нічого не бачу. Що стосується взагалі цього питання, я не думаю, ну дивіться, тут треба ж згадати цей закон, небагатостраждальний. Я за нього тоді не голосував, як і вся фракція Європейської солідарності. З багатьох причин, ну для мене головна причина була відсутність в ньому питання демобілізації і визначення терміну служби. Там також були відсутні ротації і багато чого іншого. Як ми бачимо, ну ті зауваження, які ми тоді робили, ну вони цілком виявилися справедливими. І на сьогоднішній день цей закон приносить дуже багато ризиків і питань, і проблем. Це є погано. А взагалі я ще одну річ хотів би сказати, бо я зараз бачу, безвідносно навіть до цієї конкретної ситуації, я абсолютно не збираюся захищати тих, хто переплив тиху. Це точно не входить в мої плани. Але мені здається, що наша влада мала би об'єднувати людей, об'єднувати суспільство, а не роз'єднувати.